Валера Ананьєв. Валера, вітаю сердечно, друг мій дорогий. Я дуже злий був вчора на наших поліцаїв, тому що у нас з вами 20 вересня презентація у Львові вашої книжки «Сліди на дорозі». Так, да, я сподіваюся, що ви не забудете про цей день. Центр Шептицького на вас чекає. Отже, ваші враження, настрої, чим завершилася ця справа, ваші меседжі вашим уболівальникам і тим людям, які прийшли вас підтримати. Ну, в першу чергу, хочу подякувати всім людям, які пішли, які прийшли на мою підтримку, бо, знаєте, раніше, я коли ходив на якісь мітинги чи на подібні заходи, коли там підтримати якийсь суд, я не знав, має це насправді якийсь сенс чи ні. А от коли я побував в цій ситуації із середини, я вам можу точно сказати, що там всередині все починає рухатись як в мурашнику. Там все починає працювати 10 разів скоріше, і головне, починає працювати. Тож ці всі моменти, мітинги, коли люди збираються під судами, під відділками, це дуже добре працює на тих, хто всередині. Як до вас ставилися люди, які вас затримали? Чи вони якось пояснювали свої дії? Який юридичний статус взагалі вашого затримання і вашої справи? Ця справа дійшла до мого арешту по тій причині, що слідство велось, скажімо так, недолуго. Учора речник поліції у Дніпропетровській області, я не пам'ятаю, як її звати, ця жінка, вона звинуватила мене офіційно у себе на сторінці, так і написала офіційно, у тому, що я ухилявся від слідства, не йшов на співпрацю, що я не являвся на суди, і при цьому всьому велась робота з моїм адвокатом. Усе це абсолютна брехня, не існує в цьому світі жодного папірця, на якому є мій підпис, жодної довідки, нічого, що я був повідомлений хоч якимось чином. Про те, що вони спрацювали з моїм адвокатом, це теж повна маячня, бо до вчорашнього вечора в мене адвоката ніколи не було. У мене був друг-юрист, з яким я консультувався, але людина, яка представляла мої інтереси офіційно, яка б могла співпрацювати з поліцейськими, не було. Люди, які мене затримували, до них в мене насправді претензій абсолютно немає, до мене ставились нормально і при затриманні, і в відділку. Вони виконували ухвалу суду. Тобто до їх дій в мене претензій абсолютно немає. Угу. Валерій, кажіть. Так. А от до слідства є претензії. Розумієте, ще вчора ввечері, коли мене затримали і приїхали журналісти до відділку, я сказав, вчора ввечері, коли я ще нічого не знав, я сказав, що якби мені повідомили про цю справу коректно, я приїхав би, я б її владнав би дуже швидко, бо справа дріб'язкова. Угу. І сьогодні в день, коли я вже був тут, коли я вже був повідомлений про це, ця справа владнали за півгодини. Угу. Інша справа, і виникає питання, для чого був цей весь галас? Бо справа дійсно, вона дуже дріб'язкова. Угу. Я сподіваюся, я щиро сподіваюся, що це просто недолугість роботи слідства, а не якісь там цікаві ідеї. Валерію, ми ікс тижні вже не можемо дізнатися, хто замовив Катю Гандзюк, а хто замовив Валеру Ананьєва. Так, скоріше треба вирішити, що з Катєю. Зі мною все в порядку, я живий, здоровий і на волі. Ну, дякувати Богу, презентацію скасували, перенесли? Презентація буде завтра. Я мрію провести презентацію в Дніпрі, бо для мене це місто, з яким дуже багато чого пов'язано. Я тут практично 5 років жив. Я читаю вашу книжку. Багато друзів, багато знайомих. Я в курсі. Добре, дякую сердечно, Валерію. Не можу дочекатися зустрітися з вами в центрі Шептицького у Львові 20 вересня. Навзаєм. Да, ми з вами, вітання всім вашим уболівальникам. Дякую. Дякую.